Справжня зима настала для жителів Чернігівщини вже наприкінці листопада. Снігопади та морози на вулицях області. Безкоштовні дрова від держави передбачені тільки для прикордонних громад, а інші не можуть розраховувати на таку підтримку. Ми поцікавилися в жителів Носівської територіальної громади, яка у них ситуація із відключенням світла, як зігріваються і як підготувалися до холодів. Я навіть не знаю, ми в центральній вулиці, є відключення, ну щоб сильно так напряг був, немає. А як проводите вечори тоді? Вечорі двоє діток, онука і син 13 років, і весело. То що ми не скучаємо зими. На нашій вулиці ні. Все добре. На нашій вулиці не відключають, не знаю, десь. А рядом там відключають, не знаю, чи кожен день, чи ні. Це таке. Як взагалі підготувалися до такого зимового періоду? Та як, потроху підготувалася. Газ ще є, дров нема. А газ є, топлю потрошку. У хаті 13 градусів. Холодно. Холодно. А що ж робити? Хата здорова, я одна. Так, звісно, холодно. А ще поки тепліше, оце так. Оце таке, ти виїхала, молока взяла, дай. І додому шурую. Вечори проводимо з чоловіком удвох. Підготувались нормально. Дай Боже. О, відключають. У нас, наприклад, почти не відключається на вулиці. А кажуть, що виключається десь на вулиці. Ну, нормально все. Нормально, дай Боже, щоб було так. Свічок ні, сірники є. Сірники, каганець є. Каганець, керосинок. Колишній ото такий є. Є. Ну, так якось. А взагалі як настрій? Настрій? Настрій такий. Узять Луганськ, Донецьк і Крим. Дай Боже. І побистрій. Ну, відключають, звичайно. Можуть і на 6 годин, і на 4, і на 3, по-різному. Ну, свічки. Так і пристосувалися, що зробити. Такий війна, що зробиш. А взагалі як до зими підготувалися в цьому році? Можливо, якихось запасів робили більше? Да ні, наче так, як звичайно. Ми в селі, так нас запаси є. А як настрій на зиму? Не хочеться холоду, звичайно. Хочеться, щоб вже війна закінчилась. Okay. Ну що, оптимісти. Я живу в такому районі, де не виключають. Нам повезло. А як взагалі настрій на зиму? Чи робили якісь запаси? Ой, робили трохи запаси, але сильно не наробиш запаси, бо мала пенсія. Так що таке. А як настрій? А настрій? Да. Не, я можу сказати, що неважний настрій. У зв'язку з війною. Але так налаштовані. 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 Дуже хочеться, щоб усе стало на свої місця. У нас печка в Макіївці, село Макіївка Чернігівської області. Рашисти в нас були, налякали нас, ховалися в погребах, то куди. Ну, Биков, знаєте, Басаня, то і Макіївка. Отакі справи. А зараз як? А зараз нічого, печку опалюємо. Здоров'я, звісно, трошки. Ну, смотрять, де бабушки, бабушка старенька, не те, виключають у неї по 3-4 рази, не те, є. Немає світу. Ну, погано без світу. Треба поратися, треба йти, старушку доглядати. Так що не важно за електроенергію. Хочеться, щоб... А так як підготувалися, можливо, свічки якісь чи ще щось? Ні, ну такі фонарики, ліхтарики покупляли, такі, так пользуються ліхтарики. А до зими якісь запаси робили, там, дрова, можливо, більше консервації? Конечно, обов'язково. Ну так ми трудимося, у нас же своя земля, свої не те. Так що ми трудимося, хазяйство держимо, так що все слава Богу. А